Сьогодні у Луцьку відбулась акція «І проросте пагіння з минулого у майбуття» – висаджування саджанців із груші Ізидори Косач. От вчора саджанці груш висаджувались у селі Колодяжне біля садиби Косачів. Про збереження та популяризацію пам'яті та спадщини родини Косачів говоримо сьогодні у Радіо Дні. Я, Ольга Шарута, радо вітаю гостей студії, співзасновника журналу «Сонце сад» Остапа Михаця. Доброго дня. І співорганізаторку акції на Волині Людмилу Приймачук. Доброго дня. Доброго дня. Нашим слухачам нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви маєте змогу долучатись до нашої розмови, отримувати роз'яснення щодо акції, а також, можливо, подавати ідеї, які ми дуже швидко завдяки нашим спікерам сьогоднішнім і небайдужим людям, можливо, втілимо найближчим часом. Телефон студії 770525. Можете для зв'язку з нами використовувати і мобільний телефон 097-37-05-25. І пропоную розпочати з короткої історії, як народилася ідея продовжити життя Ізидориної груші, а також про головні цілі акції, яка цими днями відбувається на Волині. Пане Остапе, прошу. Ми тісно співпрацюємо з волинськими журналістами і на сторінках нашого журналу «Сонце сад» стараємося розповісти про різні питання, що стосуються садівництва, городництва, які пов'язані в тому числі із Волинню. І ваша журналістка Людмила Приймачук, яка також співпрацює з нашим журналом, розповіла мені, що на території музею Лесі Українки, біля будиночку, в якому вона жила, є така унікальна стара старовинна груша, яку ще бачила і любила сама Леся Українка. І мене це дуже зацікавило. Я дуже цікавлюся постаттю Лесі Українки. І я тоді зацікавленим вирішив поїхати в цей музей, побачити. І також так з тривогою побачив, що ця груша, вона вже дуже старенька, вона дупласта, ці дупла стараються якось залікувати, накласти якісь пломби, але вона росте далі, ті пломби цементні випадають. Ну, одним словом, вона вже в такому аварійному стані. І невідомо, скільки вона ще буде жити. Я собі подумав, дуже класно було б, якщо можна склонувати цю грушу і клони цієї груші, яка мала пряме відношення до Лесі Українки, розповсюдити по всій Україні, щоб приблизити Лесю Українку до жителів всіх регіонів, для того, щоб в щоденному житті люди могли бачити цю грушу і собі нагадувати про неї, нагадувати собі про її прекрасні поезії, про фантастичну жінку, яка стала уособленням всієї України. І я поговорив тоді з дирекцією музею, мені люб'язно дозволили взяти живці з цієї груші, і ми прищепили цю грушу на саджанці дикої груші, щоб виросла такі самі потужні великі дерева, як ця груша, що росте поруч з музеєм, щоб була ніби точна копія. І ось ми вже виростили в цьому році майже сотню таких груш, і вони добре прийнялися, і тепер започатковуємо таку акцію і хочемо, щоб ці груші росли в найважливіших, можливо, місцях, які стосуються Лесі Українки, чи родини Косачів, чи пам'яті про Лесю Українку, чи тих місць, де просто збираються ніби любителі, наприклад, як сьогодні це університет Лесі Українки, філологічний факультет, мабуть, кожен філолог вивчає її творчість і якось вона у серці кожного, хто глибше цікавиться українською літературою, і будемо раді і далі поширювати географію висадження цих клонів власної груші. Ми кажемо власної груші, хоча насправді це груша Ізидорина, Ізидора, але просто вони рідні сестри. І Леся любила цю грушу, любила її їсти, і вона дійсно дуже смачна. В мене, слухаючи вас, відразу народилася ідея, віддаю її просто так пані Людмилі, вона надзвичайно популяризує спадщину Лесі Українки, розповідаючи про Лесині місця для численних туристів, які щороку приїздять до нас на Волинь, і не завжди вони знають, що є, наприклад, Нечимне, що є, знають Колодяжне, так, але про інші лесені місця знають менше. І от, можливо, саме там, де будуть висаджені груші, можна зробити туристичний маршрут лесеними місцями, так, і з можливістю посмакувати цими грушами. Так, звичайно, ми вчора висадили ті груші в Колодяжному, найближчим часом ми їх висадимо і в Нечимному, і справді, якщо дозволить час і можливості, скоро ми придумаємо новий туристичний маршрут. От, і сьогодні ми були в музеї Лесі Українки в університеті, де дуже багато отримали інформації про те, наскільки родина Колодяжних любила садівництво, наскільки вона тим займалася, з городництвом, садівництвом, плюс вони дуже любили квіти. Можливо, зробимо якусь таку чергову акцію. І тоді, знову ж таки, для приваблення туристів.
Угу. Ну і вам, пане Остепе, відразу ще одну ідею. Так само в колодяжному є два кущі кизилу, хлопчик і дівчинка. Вони теж уже доволі поважного віку і уже, до речі, звучали такі ідеї колись, і ось ці кущі теж розмножити. Ми вже почали цю ідею втілювати. Бачите? Вже також взяли живці не тільки лесена і груші, але і цих двох лесених кизилів. Але для того, щоб вдало проходило щеплення, треба було брати такі молоді, однорічні, потужні пагони. На груші вони, ми знайшли їх достатньо і змогли розмножити. На кизилі вони, ну, скажімо так, для, в принципі, для того, щоб назбирати хороший живцевий матеріал, треба було попередньо за рік до того зробити обрізку, щоб виросли нові молоді пагони. Ну, це було так експромтом, ще за рік до і того наготувалися. І тому цих саджанців у нас вийшло небагато по кизилу, але ми вже їх маємо. Ми їх вирішили посадити, щоб вони виросли більшими, і вже з них брати живці. Я думаю, через пару років ми вже запропонуємо всім також і лесні кизилі. Вже ну, кизили і це буде тяглість. Це те, що буде показувати оту історію і зводити якби оті різні пласти історії. Так. Щоб наші слухачі розуміли, наскільки це тривкий процес і важливий, я нагадаю, що 30 червня цього року у Луцьку впав від старості лесен ясен. Це була справді така трагічна звістка для багатьох лучан через те, що лесен ясен також став уособленням якоїсь такої неповторної аури Луцької, угу. Так, і лесі у Луцьку, лесених місць. І фахівці теж намагалися взяти живці, але, на жаль, вони не прижилися. Тому ви вже сказали, що ніби як завершення процесу озвучили, так? Угу. Але наскільки взагалі складний оцей процес і тривалий в часі вирощування саджанців, наскільки він складний? От ви сказали, для що... Для садівників, так, таких, як хоч трішечки експерти, це не є складний процес. Але, звісно, він вимагає часу, мінімум року. Тобто, то чому тоді з ясена не прижились? Я не живці? Знаю. Так? Ну, не важко сказати. Зрозуміло. Отож, як відбувалася акція висаджування саджанців учора у Колодяжненському літературно-меморіальному музеї Лесі Українки, я поспілкувалася із завідувачкою музею Ольгою Бойко. Прошу послухати. Вчора у нас відбулася акція, досить символічним є і сама дата, коли пройшла ця акція, бо це було 11 листопада, день смерті сестри Лесі Українки Ольги Косич-Кривенюк. Ця акція присвячена взагалі 150-річчю від дня народження Лесі Українки. Акція має назву «І проросте багіння з минулого у майбуття». Це ніби, можна сказати, збереження і пам'ять родини Косичів, їхнього побуту, їхніх звичаїв. І взагалі така акція досить цікава є тим, що в нас зараз на садибі Косичів росте груша Ізидори. На жаль, це має свій вік, і так само ця груша вже досить таки в плачевному стані. І от ніби, щоб продовжити життя цій Ізидориній груші, ми вирішили дати з неї пагони і проростити її. У нам цьому допоміг засновник журналу «Сонце Сад» пан Остап. Він приїхав до нас, нарізав ялочок цієї груші, і далі, я думаю, що про роботу, як він їх пророщував, він вам сам розповість. І от ми домовилися з ним, що саме от осінню, 11 листопада, він приїде до нас. Ми висадимо ці молоді дерева і ніби на знак того, щоб оце пагіння з минулого проростало в майбуття, і наші нащадки ще, і майбутні покоління знали і цінували родину Косичів в цілому. Хто долучився вчора до акції? Вчора були присутні начальник управління культури з питань релігії та національностей Ольга Сергіївна Чубара, була директорка Волинського краєзнавчого музею Оксана Георгіївна Важатко. Також були представники Колодяжненської сільської ради, це був начальник гуманітарної сфери Павло Пухта, ну і багато взагалі поціновувачів життя та творчості Лесі Українки і взагалі родини Косич. Трішечки ще хотілося б поговорити про діяльність самого музею. Наскільки активно зараз його відвідують мешканці, адже в умовах карантину змінилося? Як взагалі виживаєте в цих умовах? Ну, на жаль, мабуть, ці умови карантину внесли зміни не тільки в роботу музею, взагалі в життя всієї країни. Можна сказати, що важко, тому що багато відвідувачів, які мали можливість раніше приїжджати до музею, зараз такої можливості, на жаль, не мають. Ми приймаємо відвідувачів тільки невеликими групами, це 5 чоловік, і з дотриманням усіх карантинних вимог. Тобто відвідуваність музею цього року, на жаль, значно зменшилась в нашому музеї, але будемо
будемо мати надію, що все ж таки з руками і знову до нас підуть відвідувачі, бо взагалі музей є досить відвідуваним. Кожного року в нас відвідувало близько 25-30 тисяч людей. На жаль, цього року у зв'язку з карантином ситуація, я вже як сказала, досить таки важка і незручна, тому що багато хто телефонує і записуються на екскурсії, але, на жаль, ми не можемо прийняти такі великі групи, які приймали раніше. У вашому музеї працюють особливі люди, бо там немає випадкових людей. Всі, хто є працівником музею, вони горять дослідництвом, горять збереженням от спадщини і Лесі Українки, відомостей про її життя, про життя її родини. Можливо, що нового от у цей 2020 рік з'явилось, або, можливо, якісь нові дослідження? Ну, взагалі, Леся Українка, коли б не почав досліджувати її життя та творчість, постійно знаходить щось нове, постійно відкриває щось для себе. Зараз до дня народження Лесі Українки, до 25 лютого 2021 року, ми готуємо науково-практичну конференцію. І нові дослідження будуть, я думаю, озвучені саме на цій конференції. Тому давайте це залишимо такою, можливо, інтригою, щоб до нашої конференції долучилася якомога більша кількість науковців і взагалі поціновувачів творчості Лесі Українки і хто цікавиться життям родини Косачів. Досить цікавим у нас є те, що зараз в умовах карантину довелося більше працювати онлайн, тому виходимо на конференції в Зумі, спілкуємося з відвідувачами також через інтернет-сторінку. В Фейсбуці у нас є сторінка, яка має назву «Колодязненський літературно-меморіальний музей Лесі Українки». Там ми висвітлюємо всі наші події, робимо рекламу нашому музею, тому що хто має бажання, просимо ставати друзями і ставити клас нашій сторінці, і ви будете бачити про всі події, які відбуваються у нас. Дякую щиро, бажаю, аби справді пережили ми карантин, мали можливість туристи знову ж таки приїздити, відкривати неповторні місця, унікальні, які є в нас на Волині. І сподіваюся, що про конференцію будемо говорити ще окремо в одному з наступних ефірів. Дякую і здоров'я вам. Отож, як відбувалося висаджування саджанців учора в Колодяжненському літературно-меморіальному музеї Лесі Українки, розповіла завідувачка музею Ольга Бойко. Нагадаю, що у Радіо Дні ми сьогодні говоримо про збереження та популяризацію пам'яті і спадщини родини Косачів, і гості студії, співзасновник журналу «Сонцестат» Сад Остап Михаць та співорганізаторка акції Людмила Приймачук. І, пане Остапе, до вас наступне запитання. Зробили хорошу таку ініціативу, висадили дерева, але їх потрібно доглядати за ними і зберегти, аби вони справді виросли хорошими, міцними і тішили тих, хто поціновує творчість Лесі Українки. Так, звісно, вже посадили це добре, треба доглядати, поливати. Перший рік, можливо, досипати трошки мінеральних і органічних добрив. Хотів би сказати, що на сторінках нашого журналу ми даємо дуже багато цінних порад, як доглядати за всіма найрізноманітішими садовими і городніми культурами. І хотів би нагадати про ще іншу нашу соціальну акцію, яка зараз ми говорили багато про карантин, і карантин впливає також в значній мірі на психічне самопочуття людей. Люди себе почувають важче, особливо люди старшого віку, до яких їхні родичі вже не можуть так часто приїжджати в зв'язку з правилами карантину. І тут, на мою думку, дуже важливо спілкування людини з природою, спілкування з садом, спілкування з своїм городом. Це дає якусь таку віддушну. В багатьох випадках навіть є ціла така гортітерапія, така напрямок лікування людей за допомогою садівництва. І ми вирішили якось приблизити тему садівництва, скажімо, приблизити в тому числі наш журнал і наш каталог «Рослини поштою» до всіх людей, особливо до пенсіонерів. І спільно з «Укрпоштою» ми проводимо таку акцію «Щасливий пенсіонер». Ми спеціально знизили ціни на наші видання для пенсіонерів, і кожен може піти на пошті і, наприклад, передплатити нашу газету «Бібліотеку Сонцесад» в 2,5 рази дешевше, ніж вона коштує по повній ціні. І журнал «Сонцесад» також півтора, навіть більш ніж півтора рази дешевше, ніж по повній ціні. Але ж і пенсіонери мають можливість висадити груші, звернувшись до вас, так? Так, без сумніву. Вони можуть замовити груші по нашому каталогу, який є в журналі, в нашому і в газеті. А крім того, той, хто любить творчість Лесі Українки, так? Той, хто любить. Конкретно, якщо йдеться про ці груші, то ми, в принципі, шукаємо організації і приватних людей, які, ну, скажімо, закохані в Лесю Українку, яким вона на серці. І продовжать цю ініціативу, так. І які хотіли би долучитися до цієї ініціативи. В нас ще є багато грошей, ми хотіли б їх розповсюдити в таких найцікавіших, найкращих місцях. Тому
прошу, якщо в когось є такі ідеї, де можна було б, де варто було б саме цю грушу посадити, звертатися на Радіо Волинь, і вони передадуть мені ваше звернення, і я з задоволенням поділюся саджанцями цієї груші. Саджанцями. З нами на прямому зв'язку завідувачка музею Лесі Українки Тетяна Ярославівна Данилюк-Терещук Волинського національного університету імені Лесі Українки. Доброго дня. Доброго дня. Чуєте нас? Сьогодні відбулося висаджування саджанців, так, вибачте, біля університету. Розкажіть коротко про цю акцію. Чому важливо, щоб от це відбувалося, щоб багато людей долучалося до цього? Адже маємо унікальну перлину, родину Косичів, яка пов'язана з Волинню, так? Звісно, я думаю, що сьогодні у нас був такий дуже цікавий і насичений ранок з корисною справою. Ми сьогодні познайомилися з паном Остапом, з людиною-професіоналом, людиною, яка насправді робить дивовижні і корисні речі, бо говорячи про те, що втілюючи в життя оцю ідею «посади дерево, зроби світ прекраснішим», пан Остап ще і вкладає інші смисли. Я просто сьогодні дивувалася багатьом його розповідям і тому, з яким захопленням він переповідає про свою улюблену справу. Ну, і, звісно, можна провести такі цікаві паралелі, бо та груша, яку посадила Ізидора Косач Борисова у Колодяжному, вона ж дає свої плоди. От, власне, тут можна говорити про таку переємність поколінь, від покоління і родини Косачів до наших сучасників. То нехай ті дерева ростуть і квітнуть, і плодоносять, бо, мабуть, саме в такий спосіб ми тримаємо свою пам'ять в тонусі, ми пам'ятаємо про тих, хто творив нашу історію і культуру. Угу. Як обирали місце, куди посадити саджанці груш? Місце обирали фахово, тому що тут задіяні були справжні фахівці Волинського національного університету. Переглянули, чи місце для дерева підходить, глибину ями навіть поміряли і подивилися, чи справді ґрунт буде таким, що дерево приживеться. Угу. І хто долучився до акції тут у Луцьку вже? Тут у Луцьку акцію активно підтримала і зорганізувала Наталя Благовірна, Олена Рисак-Маланій, ну і інші, напевне, всіх і не перерахуєш. Я сподіваюся, що за рік чи два ми будемо розповідати про те, про нові ініціативи, адже ми от уже говорили, що є і багато інших ідей, і будемо обов'язково говорити, як же себе почувають у ті груші, висаджені в 2020-му особливому році, так? Ну, 2021 особливий наближається, але я думаю, що це свято завжди з нами, свято, яке має ім'я Леся Українка, тобто це наші знання, це наш скарб і насправді мусимо берегти свої скарби. Я мала на увазі особливий в тому, що навіть карантин і ті обмеження, в яких живемо, не заважає втіленню хороших ідей. А, ну, бачите, ми так, інакше трохи мислимо. А ви прив'язуєтеся, як філолог, так, до дат, звичайно, ювілейних. Да. Маємо, звичайно, будемо говорити в наступних ефірах наших, бо є про що розповісти. Дякую вам за зв'язок, дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. І нагадаю, що в ефірі Українського радіо Луцьк у Радіо Дні ми сьогодні говоримо про збереження та популяризацію пам'яті і спадщини родини Косичів. І не лише Волинський національний університет імені Лесі Українки долучився сьогодні до акції, хто ще? Долучилася також школа в селі Підубці, яке відвідувала і часто Леся Українка. Ось також долучилася спілка письменників Волині. І думаю, що сьогодні ще також, надіюсь, будемо садити лесну грушу в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки.
Так, багато місць пов'язаних з Лесею. Так, ну і ще наукова бібліотека імені Олени Пчілки, так? Так, також, наскільки я знаю, так. Долучилася. В інших містах цю ініціативу підхопили. Які міста задіяні і куди ще будете мандрувати? Куди помандрують ці груші ізодорені, так? Ніби перша посадка мала бути, і вона відбулася саме в тому місці, звідки ми взяли живці цієї груші. Звичайно, це логічно. Тому, тобто в Колодяжному. І тому оце ніби перше місце, а наступні зараз будемо шукати попередньо. Я вже вів розмову, щоб посадити її у себе на батьківщині в місті Борислав. Там є також дуже гарний парк культури і відпочинку. І це місце, ну, скажімо, місця пов'язані з Іваном Франком, який полюбляв приїздити до Косичів. І також і він особисто, ну, скажімо, високо цінував творчість Лесі Українки і просував її. Ось, ну, так, і був неодноразово в Колодяжному. Так, а також в місті Трускавці. Ну, і... скажімо так, конкретного плану ще так не склали. І я ще раз хотів би закликати всіх підказати, де є люди, яким це на серці, щоб розмістити ці груші, посадити ці груші в інших місцях України. Ну, і я пропоную долучити, хоча в умовах карантину це буде доволі важко, все ж таки Грузію і звернутися до представників музею у місті Сорамі в Грузії. Я думаю, що вони теж долучаться до ініціативи, і оті груші там теж приживуться. І таким чином... Це було б дуже цікаво. Коли ми тоді брали живці минулому році, то зустрілися з делегацією Союзу Українок з Америки. І вони виявили надзвичайне зацікавлення. І я думаю, що це також переросте, що ми передамо їм... наші саджанці, і вони будуть рости, вони казали, біля таких приміщень Союзу Українок по всій Америці. Це теж хороша ідея. Справді, головне – дати поштовх, а уже ідеї, які виростуть із вашої ініціативи, звичайно, народяться. І ще хотілося б поговорити про ваші відчуття. Ви започаткували таку хорошу ініціативу, так? Відродження, ось, через саджанець, так? Mm-hmm. Через дерево. Ви, знову ж таки, ніби... Правда, від сьогодення пускаєте уже коріння у майбутнє. От ваші відчуття, коли ви спілкуєтеся із людьми, які долучились до ініціативи, що відчуваєте у тих місцях, які пов'язані з родом Косичів глибше, не лише з Лесею Українкою, так? Бо вони мають от особливу магію, особливу ауру. Ви відвідали їх, ви бачите людей, які живуть цим. Ваші відчуття і що би хотіли от донести для тих, своїми відчуттями, хто долучиться ще до акції? Я сьогодні так досить кілька пару годин спілкувалася в музеї Лесі Українки тут у університеті. Я був надзвичайно вражений. Ну, прямо так на емоційному підйомі, наскільки люди цим живуть, наскільки їх це цікавить, наскільки вони горять цим. І просто для мене це був такий емоційний підйом надзвичайний. Мені дуже приємно, що є такі люди, яким це настільки до душі. А в самому музеї також така дуже цікава аура. Просто ходити тими своїми місцями, можливо, навіть торкатися тих предметів, які торкалася сама Леся Українка. Руки, це так, надзвичайне відчуття. І для мене це ще особливе значення має. Моя мати була вчителькою української мови, і вона дуже любила Лесю Українку. Вона зробила такий музей-куточок в нашій школі. Це було в селі Соколя Мостиського району, це поруч з кордоном. І я пам'ятаю, як вона вирізала різні фотографії, різні такі узори, склеювала ці альбоми, ці плакати, які потім розвішувала на стінах. І потім якось так було прикро, що в момент, вона там захворіла, довгий час її не було, потім приїжджає, немає. А як так трапилося? Каже, робили ремонти, десь воно загубилося. А насправді потім сказали, там з району приїжджали, казали, що це таке, у вас немає музею, пов'язаний з партією, з комсомолом, з радянською владою, тільки Леся Українка. Це якось так трошки дивно, що воно не зовсім так. І тоді сказали, що директор, воно так від лихого подальше, а давай ми його приберемо, щоб потім не пришили націоналізм. І я радий, що ми дожили до часів незалежності, коли вже немає
тої остороги, а раптом щось не так, коли будемо надто багато говорити про Олесю Українку. Вже багато не буває. Багато не буває. І тому для мене це ніби продовження того, що робила моя мати, і для мене це несе якийсь особливий сенс. Моя мати на прикрий жаль в цьому році померла. Вона не змогла дожити до цього моменту, але я думаю, що вона була би щаслива. Пані Людмило, ще слово від вас. Уже маємо буквально хвилинку до завершення ефіру. Про ваші відчуття, от ви долучились до такої хорошої ініціативи. Ну, це, звичайно, я як волинянка, в мене особливі відчуття. Мені здається, що це такий доторк до якоїсь естафети поколінь, це просто фантастично. Це, незважаючи на те, що загальна така атмосфера в країні якась така, досить така депресивна, і люди ці настільки розгублені, то це надзвичайно так налаштовує на позитивний лад, одним словом. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмираю. Сподіваємося, що наступний рік буде дуже багато таких акцій, і ми теж придумуємо нові акції. Так що долучайтеся, запрошуємо. Дякую щиро. Нагадаю, що у Радіо Дні ми сьогодні говорили про збереження і популяризацію пам'яті та спадщини родини Косичів із співзасновником журналу «Сонцесад» Остапом Михацем та співорганізаторкою акції Людмилою Приймачук. Відкриті до ідей пан Остап і пані Людмила. Українське Радіо Луцьк теж долучається до акції. Пропонуйте свої ідеї, і нехай ота перлина, яка пов'язана з Волинню, сяє ще сотні років. Почуємось у Радіо Дні уже завтра у цій порі. Лишайтесь з нами.